Катерина Коляда – жителька Миколаєва. Жінка говорить, користується усіма видами транспорту, бо має довідку з місця роботи. До відміни правила проїзду за перепусками з місця роботи ставиться неоднозначно. Тут як сказати, з якого боку дивитися. Багато хто працює неоформленими, їм доводиться викручуватися. Я вважаю, що карантину треба дотримуватися, тому що це здоров'я і життя. Валентина Сафронова тимчасово не їздить у транспорті, бо немає спеціальної перепустки. Говорить, зняття цього обмеження полегшить життя літнім людям. Давно не треба було, от їй пропуска. Давно не потрібні ці перепустки, тому що пенсіонери ходять у каси, стоять у скажених чергах і пішки ходять. І я особисто ходила пішки, тому що потрібна була перепустка, а у мене її не було. Ви знаєте, цей ковід буде ще роки два. І що нам пішки весь час ходити? Неправильно. Треба було продумати, більш ретельно продумати. Інші обмеження на перевезення пасажирів триватимуть і надалі. 23 мая ми почали возити всіх пасажирів з 23 травня. Ми розпочали перевозити усіх пасажирів без пред'явлення перепусток. Обмеження залишились тільки щодо кількості людей, яких ми можемо перевозити. Це 27 людей. А також усі пасажири повинні перебувати всередині автобуса у масках. Хочу також повідомити, що залишились обмеження щодо перевезення пільгових верств населення. Вони можуть скористатися даною послугою безкоштовно з 10 ранку до 16 дня. Залишилось обмеження з 6 ранку до 10 і з 16 до 19, коли вони, користуючись нашими автобусами, повинні за цей проїзд заплатити.